Викторовна и семья. Всем привет. Добрый ранок, Україно. Все, що є в моїм житті, я несу тобі єдина. Чашку грязну з-під молока. Спасибо. Вставай, прибирать уже. Вставай. Ти встаєш? Ти встаєш? Я хочу твоєї роботи, я хочу твоєї молока. Я хочу, щоб ти вставала. Ми сьогодні, може, підемо в магазин, тому що дуже треба купити освіжувач повітря. І, о, ти мені зробиш педикюр сьогодні? Угу. То вставай, дуже багато роботи. Треба зробити педикюр мені. І треба поприбирати. І піти в гарнізон і... Піти в магазин і купити освіжувачі воздуха, це дві різні речі. Да, ми, мабуть, підемо, купимо освіжувачі воздуха, повернемося, потім назад в магазин підемо. Ну, звісно, а чого ж не двигатися? Движення – це життя. Давай, собирайся, потроху вставай. Мам, все одно. Вставай, вставай, штанці ти надівай, встаю, встаю. О, це ж Артемовий оцей. Оцей. Тьома, ми знайшли твій. Як він називається, Люба? Медіатор. Медіатор знайшли твій. Я пам'ятаю, як він загубив його. Треба віддати. Ну що, встаєш? О, сімплеті, гераю, о, хінця, хантіна, ніна, цікна, ніна, ліжко. Іди годуй кішку. Вона вже здохла з голоду. Звісно, ні. За що я кішка? Якщо що, я серйозно кажу, щоб ти вже вставала. Вставай, Федеріко Феліні. Тебе тут такий срач, що можна вбитися. Що в цій хаті робиться? Що в цій робиться? Тут сміття по коліна. Подивись, наклики, Як зазначив виданню посадовець стосовно F-16, не було жодної серйозної дискусії на високому рівні. Іншими словами, заява Байдена не є результатом внутрішнього перегляду політики, а раніше власною позицією відзначив. А, треба ж розказати підписчикам. Радника президента США знав. Короче, вчора... А мені телефон вчора? Мені написала дівчинка і пригласила мене на фотосесію. І це, типа... Просто пригласила на фотосесію, бо їй понравилось моє лицо. І вона хоче щось по типу отакого. Типа отак, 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 отак. А ще я не виспалась. Я вчора зробила два ногтя. Які мені треба було зробити. У мене оцей відпав і оцей відпав. I wanna я кажу це якою. Ой, все. Там в шухляді
Там є пододіяльник. А? Ну чо, в цвіточки, в голубий. Там є пододіяльник, що ти за мене просиш? Та холодно тобі буде і незручно. Теж трошки вищий. Іди візьми пододіяльник, чоловіком. Іди візьми пододіяльник. А, подивись на мене. Давай я піднімати, шукай. Юху! Це така штучка, бачиш? Так. Ну що? Це треба відносити, давай розетку. Наклад, а я буду на сіль виходити. А що робити, поки ти мені будеш пиляти? Поки ти мене будеш пиляти. На сьогодні, ну як плани, не плани просто. Хочемо прожити сьогоднішній день, а не міро. Мам, тату. Мама. Мама, будеш. Мені треба знімати бекстейдж, як ми збираємося. Малішу купила на вирост уже. Потім ти похудаєш трошки і будеш їх носити. Так вони на мене так нормально. Ну, почти. Так. А що ж мені вдіти? От ти знаєш на вулиці, так? Чи ти під штанники ніякі не наділа? Так. Надівай під штанники, холодно. Ось і не надіваю. 3 градуси на вулиці. 3? Угу. Плюс 3. А що мені вдівати? Я не знаю. Я б наділа спортивні штани, ну, такі типа тонші, але вони з диркою. Я навіть не знаю, де взялась та дирка. Я їх не носила, але я їх порвала. А при чому тут ти, блін? Мені треба йти. Я завжди при чому. Знаєш? Чи мені навіть? Ось він включив. А не дай прийду. Попіда на тролейбус, на автобус? На тролейбус, ми тільки тролейбусом можемо, бо таксі, та є налічка? Я нема налічка. Так об'ємося, капець. А якщо я отак прийду, їду з крабиком? Ти типа на мене робиш подробку? Я вже в Албу їхав, кстати. О, він раз, так. Уже все, собралася? Да. Давно. Носки офігенні. Скажи, у мене сьогодні вечором опять буде ефір. Ти будеш шапку вдівати? Ні. Або ясно. Ні. Тому що знаєш, хто я? Красотка серед этой масовки. Ні, мені оці їхні совети. Ти глупник. Бери реклами такі, щоб тобі скидали продукти і ти бачила, що саме ти рекламуєш. Хорошо. Да, спасибо. Я ж не знала, що є така штука, як бартер. А, ми вдіваємося, то есть я вже надіваю курточку, таксі ще не визвано. Ну, курточка вже наділа. Ну, давай, визивай таксі. Малишка, sorry, я не... Ти не смішаєш, що так кості валяють? Притормозите, все будет в красках, и ты мне красишь. А опять как мама цветит. Чего ты взяла повербанк? Ты как зараз один градус. Сейчас скажешь, ты будешь взувать си. Час. Ну час из меня. Ты же их заказывала. То и носи теперь. То я ношу. То и носи. Ну ты ношу. Когда у меня будет знижка, ну скажи. На чому? На уколі 40% дають, по-моєму. Нема у мене. А куди там? Це нам. Так, буде 88 гривень в болті. Не нравиться мені болт в останнє время. Він такий дорогий. Що відбувається? Там постійно хтось падає. Так, квіки ж літає.
У мене є промокод. О, а тут 89. Ну, заказ. У мене на уконі 67. То заказуй. Тебе є дітей? Потім тобі прийдеться не 250, а 300 мені скидати. Так у мене, де я тобі візьму? Не знаю. Достану подвинок і все, быстро. Мені треба насобирати на цей, на Львів. Так в тебе все вийде. Звісно. Все, він буде через 6 минут. Це зараз приїдемо, і якщо вони скажуть, що... Ой! А ми не вам, типа, або щось таке скажуть. Сіма, а що ти їстиш? Ти дурна? А, чи ти рішила подавати на жалость, що... Боже, я підозрюю. Собирайся, через 6 минут приїде! Я вже собрана. Боже, гроші сняла, які вже сніли. Це кішка? Самий жорсткий маніпулятор. Вона ходила утром і їла Сіма. Успокойся, чого ти не висидиш на руках сьогодні? Сьогодні ходила, їла бумажки, типу, боже, які ми з нею похожі, скажи. Люк, вдівайся, здувайся. Мам, як неймовірно твої товаринки похожі на свого хазяїна? Вона в шоці від тебе. Ну все, біжа моя зузулька. Якщо ти мені щось дзірку не забираєш? О, давай тут наше. Вийти про місце простити. Тут не що. Ми сьогодні візьмемо талончик в живу очередь. Мам, на все треба брати талончик, абсолютно на все. Воно в 4К пише. Так і що ми тепер робимо? Які наші подальші плани? Якщо хочеш, я можу взяти талончик онлайн, подзвонити в них. Отут? Ні, отам. Ну, подзвони. І на коли можна буде взяти? Коли можна прямо буде приїхати? Возможно. А у мами короткі, ну. А у них мукацві. Длинне, ну. Мам, це кулика чи що? Ну так модно. Да, це кулика. Ти хочеш кулика? Мам. Мам, ти там балим. О, ось. За границею. Ой. Ти дивися, які там є вистави. Завтра приїду. Венсдей. Оно Венсдей написано. Давай, давай танець. Вісім жінок. Обережно жінки. Давай сюди сходимо. 12 літрів. А це коли? 4 лютого. Ми повинні туди піти. Не підем. За двома зайцями. Не підем. Сходим. Пішли. Це субота. І що? Так це 17.00. Я сама схожу. Кайдашева сім'я. Давай на Кайдашеву підемо лучше. Клас. Ну, треба подивитися на парабазі. Жіноча логіка. Це теж мені цікаво. А де тут адреса яка? Нема. Отут прямо. Це тут? Да. Ти думаєш, що воно вже відкрите? Угу. Богові Боже. На Кайдашеву сім'ю лучше підемо. Ти зазняла? Сфоткала? І на Кайдашеву? А я знімаю. Сію тобі в очі сі. Вистава. Для дітей та дорослих. Хочеш 2 лютого? Це завтра. Це завтра о 18.00. Їдемо? Венсдей. Я хочу на Кайдашеву сім'ю, мені така так штука. Так це прям тут? Воно працює вже? Ну, розумію, да. Хто в курсі? Хто знає? Ніхто тобі не напише. Ніхто не напише. Поспівай щось. Дай дам. Це не тепер для нас,
Кохання – це найвища із прикрас. А на цьому дуже сухе сонце. Понімаю. Через минуту буде. Так є. Подивися, як красиво 4К знімає. Угу. Покажи, на що лейбус їде. Покажи, як у нас 4К закону. Бачиш, які вивіски люди подивляться. Які? Що ти зробила? Не треба подивитися. Хочу одвинути. А що? А які вивіски зробили? А, оці. Я таки бачила, так і бачила в Києві. Тепер у нас вони є. Так, да, ми просто вже движемося. Черкаса стає класним. Черкаса давно класним. Європейське місто. Як знімає 30, ну оці, не 30. Боже, це ще раз, це колосально. Замітила? Так. Да. Да. Ну, типа, я не знаю, на лиці видно дуже. А 4К зглажування є чи що? Ну, по факту, так. Угу, щось міняється. Ля. Диві. А, теж є. Ні, мені не стидно. Зроби тихіше, по-перше. Люба слухає пісню про зоофіла. Тобі не стидно, Люб? Це мені собачку падає. Люба! А яка ця пісня була? Ні, я там, а там, та-ра-та-та-та-ра-та-та. Люб, виключи це гамно. Я розумію, що це дуже весела пісня. Весела, пізнавальна. Виключаю вже цю пісню. А ну напиши, французька пісня про щастя. Французька пісня про щастя. Счастье. Я знаю, як пишете. Счастье. Французька пісня про щастя. Ну, нам краще, знаєш, що слухати, поки я не слухаю. Та ні, ну виключ про цих котів. Про собак. Там і змію, і про все. Там змія. Там не просто собак. Собачку подарі. Знає про тварин. Він не дав бачити тварин і співає. Люба, чи ти мені не сказала, що я вся біла? Ти не біла? Ну, ладно. Французька пісня. Про щастя. Про щастя. Люб, що це за музика? Ти вчора мені приподнес звонок. Ні, не хай. Ми з Любою йдемо тут. А я не знаю, от до куми на день рождения я не буду прибиратися. А чому мені прибиратися? Це я зараз так кажу. Я одіну оці джинси, чорний бодік, все. А я надіну тоді лосіни і розову кофту. Це мені кажеться, я буду не хуже виглядати, чим ті, що в платтях. Плюс мені буде максимально комфортно. А чи я повинна перенаряджатися для кого? Блін, це я зараз кажу, а потім за пару днів до дня рождення. У мене нема плаття. Мені не плаття. У мене є плаття у селі, ота зелена, мені дуже воно подобається. Йому 100 років, поняла, яке це? Да. З такими рукавчиками, да. Фонарічками. Да, поняла. От мені воно дуже подобається, може його? А? Мені треба зараз детокс-чай ще нам наколотити. Наколочу зараз детокс-чай. Я буду в цих джинсах і в бодіку в чорному. Прекрасно. Да? Ти будеш мундірку ставити? Я, кстати, Матіас буду пробувати перший раз в житті. Так, да, я теж. Завжди беремо селедець, а Матіас каже, що смачніший, ніж селедець. Будемо пробувати. Зараз прийдемо. Нами підписчики фоткалися, кстати говоря. Хлопчики. Так, да, хлопчики, вони такі хороші. Милі діти. Та й тьопаємо з Любою. Сніжок. Але він так розстав вже і не видно. Люба плаче, що хоче весну. Я не хочу просто не одягати курточку, я хочу просто джинси і кофточку. Може, якусь олімпійку давати. Все. Ти спала на дивані?
Хто спав на дивані? Фу, Люб, так воняє, не можу. Хто спав на дивані? Хто спав на дивані? А я, представляєте, сьогодні диван розкладала, і так цей лінолеум, блін. Я сюди це що зробила? Ой, все тут ламається в цій квартирі, ремонт ніхто робити не буде. Та й такі діла, ніякі. От отак став. Да, отак от став. Люба став, я зачасую. Ти що поробила, ну? Та вона насіння просто лузала. Ну, та понятно, що лузала. Бонь, ти спала на дивані? Ти убрала, убрала горшко? Да. Сімно, лузаться. Ай. Давай розпаковку. Угу. Мені треба роздіти спочатку. Потому що треба було убирати те, що вона лузала. Да. Давай, показуй. Розпаковка. Ой, все дуже дороге, як завжди. Давай, let's go. Кока-кола. Оа-оа. Оа-оа. Дальше. Водичка. Для чого ми купили ту водину? Я, правда, половину випила. Мені дуже захотілося пити. І я ото зараз почти випила. Це Матіас. Я його ніколи... Ой, блін, я ригаю вже. Мам. Я його ніколи не пробувала. Що, він смердить? Він офігенно пахне. На голову. Дає. Так, таким оселецем, оселецем, свіжим оселецем. На. По одненькому. Один мені, один Любі взяли. Вони просто манюнки. Да. Взяли його такий, вибирали. Те притурне, те смердюче, те дороге. Хто спав на дивані? О, і ще що купили? Купили ще якусь пахучку. О, забрали ж такими справку, чи я розказувала, вже не пам'ятаю. Це треба приклеїти в шкафу. Зараз будемо клеїти і вам покажемо. Отаку штучку. Оце ось. Бачите, тут написано свіжувачок повітря квітковий. О! Це ти скажи, що я поламала. Поламала. Давай я положу, справлю. О, пахне. Люб, що ти робиш? Дай мені, пожалуйста. На. Воно вже калічне. Держи. Всем привет, с вами Люба и Вита, и сегодня мы вам расскажем, как правильно экономить. И сегодня мы вам расскажем, яка Люба рукожоп. Мам, хватит, у меня голова вже вообще мрадна. Я их нанюхала ще в Єві. О, пахне. Мені нравиться, як воно пахне. Ти береш його? Я рада, да. Далі. А, оцю штучку, до речі, в шафу треба. Це ще використовується для шафи, гардеробу і так далі. Воно пахне. Дальше я люблю дуже, як все пахне. Ківі взяли, ми їх як яблука гризали. Ну, типу, 50, оця така штучка 50 гривень виходить, навіть 49 по акції. І вони в холодильнику в нас стоять, вони там дозрівають. Вони нігнилі, нічого. Дозрівають, тоді такі м'якесенькі, і ми їх їмо. Дуже корисно. Далі. Отакий кеці. Кеці взяли по акції. Сімоцький корм взяли, кашу буде кухати. Та, треба зварити їй кашку. Там є в неї ще каша? Оце дуже мало. Та, мені корму купили. Взяли хлібчика до Матіаса. Взяли? Що ще? Що ти робиш? І манда! А, ну так. Да. Так, як і в прошлий раз. Взяли 4 штуки, тому що мені захотілося прямо зараз. О, отака штучка. Мяу. Боже, оці джинси, це щось прекрасне. Ну, нормальні, обичні джинси. 700 гривень, кстати, я не знаю, це дорого для штанів чи ні? Я не знаю. Я не розбираюсь просто. Я теж не розбираюся в теперішніх цінах. Це дуже дешево, тому що в Любові ціни от 1200. Да. Ну, ладно. І якість така непогана, і колір красивий. А ти бачила, як на кінцях ходить? Як? Ну, ми час собаки погризли, так? А чи ти боса? Подивися, ти вони вже все в шерсті, Люб. І джинси в шерсті. Ну, джинси не в шерсті. Ай, ти чуєш? Ти чуєш, як пахне? Понюхай. О-о-о! Такое. Боже, так пахне. Гранулятори якісь там. Гранулки. А його треба щось його зробити? А тут де тут спосіб використання? А що тут зробити? Нема тут, Варшава. Я такого, кстати, не бачила ще. Автомобіля, спортивної сумки.
жіночої сумки та інших списів використання, закріпити целофанову упаковку, перекріпити в недоступному для дітей місці. Пошли в шкаф повішати. Думаю, в шкаф це буде оптимальний варіант. Так? Да? Тому що з шкафа йде якраз в корзину для стірки. І з шкафа йде усе. Ну, йди вішай. Пішли вішати. Пошли, ти їси мандарин. Пашко, відкрить двері, скажи. Все, більше короче, не відкрию, далі хочеш. Ой, руки тепер так пахнуть. Повісили ми. Понюхай, в мене теж пахнуть. Ось все, бачите, куди повісили? Оно. Ось, отак ось сюди на цей. Приліпили і все. Інтересно, як воно буде. Так, чи буде воно працювати чи ні, ми не в курсі, але... Фух, приліпили. Все, передіватися. Фух, треба тепер... Тепер мені треба тепер посидіти і виставити історію, а потім все остальне. Так, а ти розкладеш оцю покупки. Бо я вже сіла. А ще треба буде потім, не потім, а прямо зараз, бо вже 5 годин. Треба буде мундірку поставити. Фух.